Костянтин Гарнага, яхтсмен, капітан яхти «Спрей», кандидат у майстри спорту, голова ради капітанів обласного яхт-клубу. Вітрильним спортом захоплюється з дитинства. Взимку мріє про настання вітрильного сезону, а влітку, щоб він тривав якомога довше. Доброго вам ранку. Здравствуйте. Вам часто доводиться зранку прокидатися? Ну, как бы, да, обычно рабочий день начинается рано. Никуда ведь он не денешься, да? Да, ты никуда не денешься, а когда находишься на яхте, он еще раньше обычно находится, потому что, как правило, это либо соревнования, либо просто яхт, там много не поспишь, солнце встало, все, ты уже... Так и хочется, мабуть, побачити яхт-сходи, сонечко, так? Конечно, ну, хочется, да, приходится делать, да, видеть приходится нам постоянно, находясь на воде, как бы мы все это, закаты провожаем, рассветы встречаем, и там. От спеціально до 1 квітня ми підготували різноманітні сюжети, в тому числі і як правильно готувати макарони по-флотськи. Да, і з іншої, здається, начебто це і гумор, а з іншої сторони багато хто каже, що саме макарони по-флотськи, коли готують яхтсмени, коли готують моряки, вони мають свій дивовижний рецепт, і ці макарони виходять набагато смачніше. Звісно, звісно. Ну, люба їда, яка готується на яхті, вона как бы, специфічна, вона все готується, завжди індивідуально, ексклюзивно. Эксклюзивно, то есть одинакового блюда, в общем-то, не бывает. Это всегда разнообразие какое-то, это всегда и весело всегда. Вы часто готовите макароны по-флотски таким способом? Ну, таким и таким в том числе. Способы меняются, они разные, но это всегда и то примерно одинаковый. У взитки зазначили, що ви чекаєте з нетерпінням період відлиги. Для чого? Що дає вам це пора року, весна? Ну, це як би, знаєте, некоторая сторона життя. Тобто ми живемо там, там роботою, сім'єю, там несколько аспектів життя. Це один із аспектів життя, який, в общем-то, увлекає, який завораживає, якого ждеш, коли, наприклад, зимою ждеш, коли почнеться сезон новий, як би, нові приключення, нові впечатлення, як би, нові шутки, опять-таки. Новые эмоции. Так что это как бы, ну, один из этапов жизни, как говорится, проживаешь. Миколаїв – це місто яхтсменів. У нас дуже багато яхтсменів. Давайте поговоримо більше на цю тему. Взагалі, з якого віку, можливо, можна піти навчатися? Значить, ну, дітей набирають 7-8 лет. Таких маленьких? Да, такі маленькі дітки, і мальчики, і дівчатки. А їм дають за штурвал там потриматися чи ні? Конечно, це не тільки, вони просто приходять в яхт-клуб, вони садяться на маленькі свої лодочки, і вже з отцами на воді, як би, пробують свої сили, боротися зі стихією, зі своєю лодочкою управлятися, ізучають її, пробують. Можливо, що виховується дитині, якщо її в такому ранньому віці віддати навчатися? Ну, значить, очень много на самом деле моментов прививається в дітях, как бы, заняття парусним спортом. Это и выносливость, как бы, физическая. Можливо, відповідальність, так? Тому що... Конечно, ответственность. Это, щоб ви понимали, как бы, маленькі дітки, которых мы, например, сейчас представляем себе, они сами на маленьких лодочках, самостоятельно, одни. Ну, тренера есть, конечно, на воде сопровождают, на катерах, но тем не менее, они сами отвечают за себя, сами за свою лодку отвечают, как бы, и у них, они вышли с яхт-клуба, вышли на воду, и им надо обязательно вернуться, это не такой спорт, что надоело, устал, там, все, я устал, не хочу, велосипед положил и пошел дальше пешком, нет, ты вышел, ты должен вернуться, это обязательно. Поэтому это прививает, то есть надо закончить, то, что ты начал, ты должен закончить. У Миколаєві відбудеться цього року понад 10 регат. Хто бере участь? Так само ці маленькі дітки, яким 7 років, чи ні? Чи це вже більше для тих, хто вже певного результату досяг? Значить, смотрите, ну, основний парусний спорт состоїть із дитячого спорту, олімпійського, так ми можемо назвати, і взрослого крейсерського спорту. То есть детских регат, как бы, их много и в Николаеве, и в уездных, и за границей, как бы, регат. Мы же сейчас говорим о крейсерском спорте, который больше 10 регат, как бы, в сезоне у нас. Это, ну, уже взрослые, как правило, люди, и мужчины, и женщины, без ограничения возраста, как бы, все желающие. То есть доступно это всем, как бы, кому бы не казалось каким-то элитным чем-то или дорогим, как бы, нет, это все доступно, все просто. Так что добро пожаловать, мы всех приглашаем. А вік? Є обмеження якісь вікові? Нет, нет, у нас есть и тобто, от самых маленьких. Все життя займався одним, так, а потім уже в 40, 50, 60 років захотілося спробувати, так? И больше. Да, никаких ограничений нет.
Щодо самих регат, зараз відбувається якась підготовка чи поки ще немає? Ну, подготовка что? Подготовка технической части, материальной части. То есть готовят лодку, что-то докупают, там, освежают паруса, вооружение, как бы, ну и плосуют планы, соответственно. А ще хочеться, мабуть, 1 квітня все ж таки поспілкуватися про гумор. Який він гумор? От гумор моряків ми знаємо, так? А от гумор яхтсменів. Він якось відрізняється чи ні? Ну, как бы, он, конечно, он отличается, потому что некоторая другая обстановка, другая специфика, другое несколько чувство юмора, как правило, и у яхтсменов, как бы, мы все шутим друг на другом, потому что мы находимся... Ну, я думаю, по-доброму. Ну, конечно, по-доброму, да. Мы находимся как бы в закрытом низкопространстве, нужно понимать, как бы на яхте. Это может несколько дней, может 3 дня, может больше, может быть, есть и примеры кругосветного плавания у нас, Николаев яхта, и Икар легендарная наша, где просто без юмора, без шуток, без иронии, как бы без ироничного отношения к вещам, и к сложностям, и к проблемам просто не обойтись. Поэтому как бы чувство юмора просто иногда спасает, без него никак. Чи були якісь казусні ситуації? Я переконала, що були, і, мабуть, дуже багато їх було. Вони завжди є, вони кожен раз нові казусні ситуації. І, любая, навіть сама тяжела ситуація, там, шквал, там, аварійна ситуація, все це закінчується юмором, шуткою, і допомагає, як би, все це немножко ретірувати і віддихати від цього потім в дальнейшому. Ну що, давайте я пропоную з вами перерватися і зробити таку паузу. Дякую вам, що ви до нас завітали.